дорогі друзі, я сердечно вдячна очільникам міста, очільнику облдержадміністрації за організацію і за те, що ми сьогодні маємо такий пам'ятник. Я все буду дякувати за те, що наших героїв, наших дітей пам'ятають за їхній вчинок, за їхній героїзм. Наші діти були дуже героїчні, у них була ціль, вони знали, для чого вони вийшли на Майдан. Вони були не вороже настроєні. І те, що вони загинули, це велика помилка тих, хто дав розпорядження, і тих, хто стріляли. Нам треба бути гідними вчинку таких наших патріотів. Дякую ще раз за всю роботу, яка була зроблена для встановлення цього пам'ятника. До слова запрошується